Доброго ранку, 7.30. Ми розпочинаємо інформаційний день. Сьогодні середа, 6 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. У ніч з 5 на 6 березня, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роман Мартинюк, на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці сталася дорожньо-транспортна пригода. За інформацією інспектора, водій був тверезим, люди в аварії не травмувалися. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшло 44 виклики. У більшості з них, каже інспектор патрульної поліції, містяни скаржилися на галас вночі, сімейні сварки та паятики в недозволених місцях. В обласному центрі патрульні виявили 4 водіїв з ознаками сп'яніння. Сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди. Інформації про травмованих та місця аварії поки немає. Порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 31 випадок. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 3 дітей, всі хлопчики. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 3 кілограми 440 грамів. Буклети з назвою «Образ жінки» презентували Хмельницькому обласному художньому музеї. До нього входять 16 листівок з репродукціями картин хмельницького художника-графіка, заслуженого художника України Михайла Андрійчука, на яких зображені жінки. Презентував буклет на творчій зустрічі автор Михайло Андрійчук. Наприкінці минулого вже року, 2018-го, художній музей випустив буклет листівок, присвячений творчості заслуженого художника Михайла Омеляновича Андрійчука. До даного буклету увійшло 16 листівок, які презентують тематику жіночих образів у творчості художника. Серед цих листівок є як і роботи з фондів художнього музею, так і роботи з приватної колекції митця. Кам'янецька художниця та ткаля Юлія Степанюк, чиї дві перші роботи ви зараз можете побачити – це «Гобелен» і «Акварель». В числі 19 художників України, їхні картини ви зараз також побачите, пройшла відбір на виставку в посольстві Словаччини в Україні. За словами художниці, це буде презентація українських живописців та майстрів декоративно-ужиткового мистецтва 13 березня в Києві. За це право змагалися понад 200 творчих людей, які представили на суржурі більше 500 своїх робіт. І в кожній зображали словацький пейзаж, побут словаків або їхні портрети. Юлія Степанюк каже, Хмельницьку область на виставці представляла вона одна, і це буде для неї 6-та всеукраїнська виставка в 2019 році. 32 медалі здобули хмельницькі спортсмени на першому етапі Кубка України з бразильського джиу-джитсу у Львові, а ще 20 – на відкритому чемпіонаті Івано-Франківської області з греплінгу. Про це повідомив президент Академії ММА «Дамаск» Дмитро Павлюк. Зараз спортсмени готуються до чемпіонату України з панкратіону, який відбудеться у Черкасах. Ці вихідні у нас досить були насичені на змаганнях. Ми у суботу відвідали чемпіонат Франківської області з греплінгу Гіногі. І звідти ми одразу вже поїхали на Львів, де ми були на першому етапі Кубку України з бразильського джиу-джитсу, який проходив у місті Львові. Ми повезли від Франківської області від Академії Майдамаск, ми повезли 50 чоловік. І на загалом, в кожному етапі ми здобули певні місця. У Франківську ми здобули 3-й командний місце ми взяли, і у Львові це тільки був перший етап, він тільки буде підсумок за 4 етапи буде, то в Хмельницькому наші здобули біля 30 медалей. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 8 ранку, тоді і зустрінемось. А зараз час твого ранку.